друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поранений солдат розповів свою історію, просить розголосу та допомоги генерала Залужного і українців. Слухайте. Вітаю, хочу розповісти вам спосіб, як військово-лікарські комісії роблять із непридатних солдатів придатними. Кілька днів тому я проходив військово-лікарську комісію на ступінь придатності до військової служби після поранення. Просто так, щоб розуміли, щоб було зрозуміло, я до сих пір пересуваюся з милицею, тому що права нога у мене є вона в мене не функціонує нормально, і доводиться ходити з милицею. Основними лікарями у мене були ортопед і невропатолог. Ортопед зробив висновок, що я являюсь тимчасово непридатним. Невропатолог зробив висновок, що я являюсь непридатним і потребую лікування на протязі 2 місяців. З цими висновками я направляюся до голови військово-лікарської комісії. Він переглядає всі мої висновки, всіх лікарів, які мені були прописані, і зупиняється на ортопеді-невропатолозі і каже, що йому не подобаються ці результати. І щоб я повернувся до них і зробив, уточнив у них ступінь своєї придатності. І тут починається саме цікаве. Можна сказати, що я був буквально зцілений. Але якщо ви думаєте, що мене зцілив Ісус Христос, який десь там в коридорі мене зустрів, то ви помиляєтесь. Все було набагато простіше. Ці лікарі, після того, коли я сказав їм цю фразу «уточнити ступінь моєї придатності», вони беруть, просто переписують діагнози, і я повертаюсь з ними до голови ВЛК. Він, вже задоволений, повністю прочитавши всі висновки, виносить постанову, ставить печать і передає мені. Я, звичайно, був здивований і запитав, а як же, ну, ви ж, хіба ви не бачите, що я на милиці ходжу, ну, і так далі. Ну, він усміхнувся, каже, висновок, ти бачиш, висновки, у висновці конкретно сказано, що ти являєшся придатним. Отже, як бачите, таким нехитрим способом військово-лікарські комісії із хворих і непридатних до служби солдатів роблять здоровими та придатними. Дякую за увагу. Просимо главкома відреагувати на дану ситуацію та перевірити слова бійця. Сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів берегти особовий склад. Ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів, бережіть особовий склад. Ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений. Його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Нагадаємо, не так давно в мережі підірвала ще одна історія. На фронті загинув тернополянин Богдан Покітко. Він пробув на війні всього 4 дні. 33-річного чоловіка відправили на передову без підготовки. Його загибель викликала резонанс у громадськості. Люди потребують розслідування. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила волонтерка Оксана Огородник. Вона розповіла, що Покітку мобілізували на зупинці і попросила розголос цієї трагічної історії. Тернополянин воював на Донецькому напрямку. Він загинув 16 числа. Богдан був призваний у другій половині місяця шляхом примусового вручення запрошення та доставки до ТЦК на зупинці громадського транспорту у місті Тернопіль. Навчання боєць у навчальній частині та на полігоні не проходив. Він не проходив навчання. Поводженню зі зброєю в армії не служив результат. Через тиждень немає Богдана. Немає друга, немає сина, немає коханої людини. Пройшов місяць від вручення повістки. Ганьба всім відповідальним особам. Це буде на вашій совісті, заявила Огородник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.